Християни відзначають благовіщення цього дня. Вір'яни згадують подію, змальовану в Євангелії від Луки, коли Діва Марія побачила архангела Гавриїла, і він їй сповістив про народження Ісуса. В руках архангел тримав білу лілію – символ чистоти. Українці вважали, що саме в цей день Господь благословляє рослини, які поступово воскресають після зимової смерті. Працювати забороняється особливо вагітним жінкам. Навіть пташки цього дня, не дивлячись на зайнятість, не будують своїх гнізд. На благовіщення побутував також звичай відпускати на волю птахів. Будь-яка тварина, чи то кінь, чи то собака, яка народилась на благовіщення, буде мати яку-небудь ваду. Ні в якому разі не можна позичати цього дня вогню, бо тоді пожежі у селі не обминути. Якщо до благовіщення люди чекали на прихід весни, то після цього дня вважалося, що вона остаточно утвердилась у своїх правах. Проте зима ще може сказати своє вагоме слово. На благовіщення зими не лай, а сани не ховай. Гарна погода – гарний врожай.